стоит лось. Снимаем, попробуй подвести. Бачно, что рохи есть. Он пошел. Стоит. Дрянно взял с собой фотоаппарат, але не знаю чому і як. Села батарея. Он подговору ще ближе і тут стоїть без рогов. Вон полетели. Лосиха с лосенем, а там далее з рогами лось. Бачно добре було, що у його ще не скинув два роги. Я думаю, буде бачно на відео. Летить круг. Полетів. Добре, будемо йти далі. До зустрічі.